Ти для мене дорожче від яблуні цвіту, і від букетів, і страв запашних лугових, і від співу пташок на березових квітах, і доріг, що не разом з тобою нових. Твої ласка, любов і турбота цінніше, ніж коштовних тканин і авто, і прикрас, і тому, що кохаю з руками міцніше яблунь цвіт, запах трав, спів пташок, все для нас –